Мельничани виступили досить таки вдало. Загалом завоювали 16 медалей, з них 5 золотих, 10 срібних і 1 бронзова. А найбільше відзначився майстер спорту міжнародного класу Кізима Ігор, на рахунку якого 2 золоті та 2 срібні нагороди. Далі йде Таркані Маргарита, майстер спорту, 1 золота, 2 срібні. Повний комплект нагород, золота, срібна та бронзова у майстра спорту Гілевич Крістіни. Ще один майстер спорту, це Савєлєва Анастасія, має 1 золоту та 1 срібну медаль. Баблюк Денис, теж майстер спорту міжнародного класу, 2 срібні медалі. І кандидат майстер спорту, наймолодший учасник нашої команди, 2 срібні медалі.